Ця книга унікальна. Вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів.